Соціальні мережі Фейсбук і ВКонтакті мають визнати, що Крим – це вже Росія. На цьому наполягає депутат Держдуми Російської Федерації Євген Федоров. Він наголошує, соцмережі «Однокласники» та «Мой мір» вже змінили геохарактеристики півострова з України на Росію. І хоче розібратися, чому так само не роблять Фейсбук та ВКонтакті. Тож керівникам цих соціальних мереж були направлені запити з проханням роз'яснити ситуацію. Нагадаю, анексію Криму Росією під час голосування в Генеральній асамблеї ООН визнали лише 11 країн, включаючи саму Російську Федерацію. Усього в Генасамблеї представлені 193 країни.